Шановні кияни та гості нашої столиці, любі у Христі, брати та сестри, щиро вітаю всіх вас цим чудовим днем, днем подяки нашому Богові. Слово Боже говорить нам про те, що дякуйте Богу за все. Сьогодні ми з вами дякуємо Богу за добробут, який маємо в нашій країні. Господь дає нам мир, і ми можемо мати все необхідне для нашого життя. І хочемо за це подякувати нашому Богу. Святий і праведний Господь, схиляємось перед майстетом Твоєї величності і щиро дякуємо Тобі за всі добродійства, якими Ти благословив нас у нашій країні. Дякуємо, Господь, за те, що Ти добрий, любячий батько піклується про нас. І ми живемо, маємо братів, маємо все потрібне для життя і благочинства. І ми за це щиро подякуємо за те, Господь, нам так хочеться, щоб це продовжувалося далі, щоб у цьому добробуті